Тетяна Федіна. Я з України. З міста, що було перлиною Азовського узбережжя, з Маріуполю. На жаль, зараз у моїй країні йде жорстока, невиправдана війна. Тих, хто від цього спасався, розкидала по всьому світу. Особисто мені надала свій захист Німеччина. Я з дитинства захоплювалась малюванням. Свої мрії реалізувала вже у дорослому віці. Залюбки займаюся саме розписом по дереву. Свої роботи створюю на основі українського фольклору. У візерунках відображаю ставлення до рідної природи, її краси та побуту. Робота з деревом дивовижна. Цей матеріал віддає людині своє тепло, створює неповторний затишок у будь-якому інтер'єрі. Такий український сувенір завжди несе радість. Малювання є невід'ємною частиною мого життя. Поділитися власними роботами на високому рівні стало можливо завдяки Golden Time Talent. Я висловлюю свою щиру подяку за організацію цього та подібних до цього проєктів.